Бюджет на 2020 рік, новий склад ЦВК та рівень довіри до нардепів. На Грушевського знову взялися до роботи. Чого чекати від цього пленарного тижня та до яких рішень готові народні обранці, розкаже Лариса Зубенко. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Сьогоднішнє засідання Погоджувальної ради починається із досягнень нардепів 9-го скликання. За словами спікера Дмитра Разумкова, рівень довіри до парламенту серед українців протягом кількох останніх тижнів зріс майже у 10 разів. І тепер це не ганебні 4%, а обнадійливі 39%. Скорочення чисельності депутатів Верховної України підтримує 92% громадян України. Надання народу права законодавчої ініціативи 77%. Дострокове припинення повноважень за прогули та кнопкодавство – 95%. Запровадження пропорційної виборчої системи – 66%. Далі до планів на цей пленарний тиждень. Нардепи мають доопрацювати деякі законопроекти. Насамперед, щодо економічних змін в країні та запобігання корупції. Антикорупційний пакет, який ми в першому читанні в основному проголосували минулого тижня, він чекав 2-3 роки деякі закони. І це нарешті відбулося, і хочу сказати, що це відбулося завдяки новому складу Верховної Ради. Що стосується економічних ініціатив, вони викликають, звичайно, різні думки в суспільстві. Це треба обговорювати, і тут якраз процедура другого читання і робота в комітетах може допомогти дійти згоди. Також народні обранці мають переглянути законопроект, який закріпить пропорційну виборчу систему з відкритими списками. Та все ж головна тема – розгляд бюджету. Наприкінці тижня, за словами Дмитра Разумкова, Кабмін розкриє таємницю головного кошторису України. Та в Європейській солідарності чекають на глибшу співпрацю з урядовцями. У нас надійшов бюджет, проект бюджету вчора до Верховної Ради України, і я впевнений, що п'ятницю, згідно розкладу, міністр фінансів Оксана Сергіївна Маркарова буде представляти проєкт бюджету Верховній Раді України. Я думаю, що це компенсує годину запитань до уряду, тому що бюджетний процес, як ви добре розумієте, ви парламентарі з великим стажем, це дуже серйозний виклик як для парламенту, так і для Кабінету міністрів України. Мені здається, є великою помилкою, коли парламент сам своїми руками понижує свою роль, і вже другий тиждень ми працюємо без години запитань до уряду. Наша політична сила наполягає на тому, щоб в п'ятницю була година запитань до уряду. У нардепів із різних фракцій також є чимало запитань до процесу підготовки бюджету. Як можна ухвалювати бюджет без, наприклад, питання ціни на газ? Це є ключовий параметр, який закладається в бюджеті, перш за все, для комунальних, а не лише для комунальних підприємств. Як можна розглядати бюджет, якщо немає мінімального, фактично, прожиткового рівня, який поданий у вигляді законопроекту? Як можна це розглядати, якщо немає тих законопроєктів, які додатково повинні наповнити бюджет? Ну і без сумніву, найкраще відкриття, яке зробив прем'єр, що виявляється, зменшення дохідної частини бюджету – це є зменшення тиску на бізнес, бо бізнес менше буде відраховувати в бюджет. В опозиційній платформі «За життя» впевнені, презентації бюджету від Мінфіну недостатньо. Звітувати має особисто прем'єр, а цифри парламентарії повинні отримати раніше п'ятниці, щоб переконатися, що соціальна сфера достатньо профінансована. Для нас принципово відстояти виплати чорнобильцям, збільшення пенсій, збільшення виплат ветеранам, тим всім, хто потребує допомоги держави. А всі інші речі, які іміджево, можливо, будуть, нам не зрозуміло, чому збільшується військовий бюджет. Ми повинні йти до миру, ми повинні йти до припинення конфлікту. А збільшення військового бюджету – це означає подальше зменшення соціальних виплат. Ми так вже бачили попередні 5 років. Ми вимагаємо повернення державного регулювання за цінами на товари першої необхідності. І відповідний законопроект також зареєстрований. Тобто все те, що в нас виборці сказали, що для них це важливо. І ми це будемо відстоювати. Також опозиціонери не згодні з порядком денним, який пропонує спікер. Юрій Бойко наголошує, їхня фракція подала на розгляд парламенту пакет соціальних реформ, які президія чомусь ігнорує. Крім того, в опозиції чекають на утвердження нового складу ЦВК, із чим керівництво Ради явно поки не поспішає. Лариса Зубенко, Максим Чеблін, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал Інтер.